для тих, хто тільки що приєднується. Тема сьогоднішнього уроку – Бернард Шоу. Це сторіночка 254. Так проходить урок зарубіжної літератури у 9 класі 2-го міського ліцею. Після пояснень нового матеріалу учні працюють самостійно. Потім відправляють виконані домашні завдання на перевірку. На Viber, так, до різних програм. І через соцмережу можна перевірити, наприклад, теж сам Viber або Google Meet. Туди теж можна скидувати домашнє завдання. Або Classroom, там також є, щоб перевірити, можна було домашнє. Ферменти, які працюють у нас з вами, ротові пораження. Скажіть, будь ласка, на які сполуки вони впливають? Вуглеводи. Добре. А так в режимі зум-конференції 11-класники вивчають біологію. Дисципліна чудова, діти молодці, вони умнічки, вони розуміють. Вони за нами так, ми за ними сумуємо і скучаємо, вони за нами скучають і сумують. І тому дисципліна на уроках добра. Я не бачу ніяких негараздів на уроках. І працюють, і пишуть. По-перше, вдома комфортно, тому що дім – це є дім, але все ж не дуже зручно те, що обмежені можливості з розмовами з друзями і з вчителями також не дуже, так сказати, донно розмовляти через голосову таку зв'язку. Ростислав Морока – цьогорічний випускник. Розповідає, наразі дистанційно готується до зовнішнього незалежного оцінювання. 10 квітня брав участь у пробному тестуванні. Я оцінив час, за яким я встигаю робити всі завдання, оцінив всі можливості. І, тобто, я знаю, де мені вже треба більше практики, з яких тем, і тому знаю, де мені треба підготовлюватися до основного ЗНО. У режимі онлайн навчаються 483 учні 2-го ліцею. П'ятеро школярів, які не мають інтернету чи комп'ютерів, здобувають знання у телефонному режимі, розповідає директорка Любов Драгун. Урок триває 45 хвилин, але перед моніторами діти сидять менше половини цього часу. Якщо це в початкових класах, то це до 12 хвилин, якщо це середня ланка, то до 15 хвилин, а старшокласники працюють до 20 хвилин. Учитель так планує роботу, що він спілкується з учнями, потім дає їм самостійне завдання. Очільниця Сватівської територіальної громади Віта Сліпець розповідає, для запобігання розповсюдженню COVID-19 під час третьої хвилі пандемії дистанційно діти навчаються близько 2 тижнів. Саме в Сватівській громаді за останній тиждень на COVID-19 захворіло 2 дитини. Сьогодні знаходиться 3 дитини з пневмонією. Попередньо за дистанційною формою ліцеї та гімназії Сватівської громади навчатимуться до 16 квітня. Юлія Щербак, новини на Суспільному.